Каменяр української революції, вигадник та конспіролог. Так розповідає про Степана Бандеру дослідник його життя Валерій Куфльовський. Каже, зацікавився постаттю українського націоналіста більше 40 років тому, коли почув слова українського гімну «Ще не вмерла Україна». І з часом дійшов висновку – Степан Бандера багато у чому став новатором повстанського руху. Про це й розповів учасникам круглого столу Музею історії міста Хмельницького. У нього була ціла серія інновацій, які стосувалися і конспіративної роботи, і воєнно-спортивної роботи. Тобто цей чоловік був організатор, мав непересічну енергію і захоплював своєю новизною. Ще один з учасників заходу, активіст молодіжної громадської організації «Січ» Дмитро Савчук, вивчати діяльність Степана Бандери вирішив 5 років тому під час Революції Гідності. Бо саме ця сторінка історії України, на його думку, подібна до подій Української революції початку ХХ століття. Та молодь, яка від часів Майдану і сьогодні продовжує боронити Україну, як і під час революції, так і під час війни, і продовжує досі бути активною молоддю в організаціях різних, різнородних військових формуваннях, і відстоює свою громадську позицію, вона є тим відображенням боротьби в 20-х, 30-х роках, 40-х роках тієї молоді. Це вже 5-й захід, присвячений подіям Української революції у Музеї історії міста Хмельницького, розповідає його директор Галина Барабаш. Цього разу запросили 15 спікерів – істориків, письменників та громадських активістів. Маємо працювати на те, щоб і організація українських націоналістів, і Степан Бандера зайняли належне місце, тому що вони можуть бути зразками для, знаєте, формування справжньої національної політичної еліти. За словами Галини Барабаш, захід присвячений 110-й річниці з дня народження Степана Бандери та 90-й річниці створення організації українських націоналістів.